Дуже файний шов. На рівному місці, ні? Я буквально 2 метри назад впав. Гарно, чисто виїхав. Тепер Орест. Втратив! Давай, Коля, давай. Ай. Красотища! Куди нас Орест веде? Офігезно! А туман який, йо-моє! Як прям як бацика на гонках! Офігеть! Двінська краса! Андрій знайшов гриби! Справді заплакав! Де гриби? Справді гриби!
десь тут гриби. Ну, що ти не зробиш? Ось, блядь, терпіть близько. Дальше, дальше. Якщо зробимо покид. О, от, десь, один. О, другий. Йо, це тобі дивіться. Витягнув. Вон там третій, четвертий, п'ятий. Дивись. Ніхуя собі. Як голова. Ломав. Один ломив далі. Вон цей дірви. Тому раз, два. Ще один лапух. Я два, бачу. Потяха, муха. Ну дивись. Він же червивий трохи. Подивимося, може щось переберемо. Дивись, одне місце. Тепер ви знаєте, куди по гриби їздити? Вон там ваша стоїть. Чекай, почищу їх, бо будуть грязні. Роби фото. Складайте твоє, почищу. І в кульок. Дивіться. Десь який білий. Складай, складай. Ну, так. Йо-моє, та то з нього книжки малювали. Курва білі, блядь. О, все. А кажуть, нема, нема. Грибів нема. Красота. Ти познімати чи що? Куди ти дінешся? То треба. Ні, я маю назі, що. То треба усугом. Краса неземна. Афродіта моя. То Афродіта, ні? Так. О, бля. Помогти? Та, та тут треба відтягнутися. Я б зараз впаду. Ай, віддихайся, віддихайся.
Підстрахувати вперед чи що? Підкрутити. Ні, ти розвесись. Давай. Ох, є! Це не є. Це не є бундик. Перший корінь є. Пушено буде. Ну, бажаю вам гарно доїхати і нам помогти. Та я тільки вискочу, бо тут затишно. Та-та. Не вискочиш ти, не вискочить ніхто. О, є! І що? Я навіть не допомагав. Не встиг. Блін, я вже замотався. Що буде далі? Андрюха, поможеш Колі? Віддихайся трохи. Не впав, молодець. Так, тепер скинь колесо в ту колію. Зможеш? Так. Чуть-чуть підгазуй. О, тут же виїдеш, нормально. Та треба було сісти. Сідай і грузи сраку, ще далі, далі від руля. Від руля далі. О! Дальше! О! Коля! Ти ще далі від руля! Тут ще сідушки, ого, блін! Цілих 10 сантиметрів! Ну, руки не хватає! Ну, блін! Нахилятись треба! Нахилися вперед! Ще нахилися вперед! О! Хватає рук? Хватає! Від руля, від руля! Від руля! О! Чекай, я вчеплю трос. Зараз нам видухнеться, а попереду ще є. Так, натягнуть тут. Задницю грузи! Назад, чуть-чуть відкрутися, назад! Ні-ні, сюди! Назад, бо тут скорінь вперше, нічого не буде. О! Давай! О, є! Файно, я йду. Ну, вибач, так добре. Ми якраз минем тут дітей. Thank you.
думаю, що не виїду. Тихотко! Але на що тратити сили? На що тратити сили? Щоб потрати сили на жінці. Добре. Скажеш, коли будеш готовий? Готовий? Давай! Можна і так. Поки він не сяде на хвіст і не поїде. Диви, яке класне. Ні, ну. Видели? Офигенно!
Заскок! Куда дальше? Туда? О, аж хворост впав. Йоу! Охренеть, заскок. Пиздец. Тут пиздец просто. Просто пиздец. Ебанутись. Я так не їду. Це просто пипка. Каже, купив 300. О. Бацком заїхали в таку річку. Ну пізда, блядь. Ну все, я вже казав бацик, все, пизда, бацик вмер. Я кажу, ну ми якось вирегаємо, ну вирегали. Я, блядь, ноль все спустив, доригав. Бацик, блядь, своє вирегав. Каже, курва, йду за ним, клієнт, блядь. О, пізду, блядь. Я роздягнувся собі на березі, тако приліг на каменях, блядь. То йде, суне, каже, блядь, все можу, блядь. Гроші маю, силу маю, на бабі витворяю. Ну, сука, їхати не можу. Я так ржав. Каже, на бабі витворяю, ну, блядь, їхати не прикольний чувак. Добре, їдем. Давай. Але не відпускай газу, але і забагато теж не треба. А ні, та тут. Ти відпустив якраз, коли ти вперся? Так, так. Так, я розумію, там мені морально. Ну, бачиш, але ти, ну там морально, ми ж то всі морально заїхали. Назад знову спустися. Дивися, привчися себе такого. Нік. Привчи себе тако, даєш газ і щепленням більше-менше їхати, а не газом більше-менше. Газ тримаєш, а щеплення більше-менше. Чуєш, що піднімає, чуть піджав, все. Я тепарся в камінь великий, треба йти по колії. Але то було правильно. Але то було вже правильно. То було правильніше. Знов так... назад. Так, назад. Ти тепарся в камінь просто. Так, ти не перескок той камінь і все. Треба правильніше, колію триматися правильніше. Дай ще назад. Ще, ще, ще. Назад ще, ще, ще. Пів метра назад. О. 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 Бачиш камінь в тебе внизу? От, колесо сперлось на камінь. Ти на нього впираєшся. Тобі треба на нього вискочити. Отак і рушаєш. Добре. Звідом ти треба було газ давати, а не, блядь, впертися. Давай і цей, з самого початку. Ривок, розумієш? А далі вже під чуть-чуть. Ну та, ну то вона мене і турмозить. Та, блядь, ти тоді перестав сраку чуть до себе, до мене ближче. О, все. Зригнуло. Ні, то що жужжить, то не все. А, заїбався. Заїбав, то не зарізав. Хер. Так. Я провісився тоді. Ох, бляха. Проїбеш ти мене. Та давай зразу наверх, бо то я... Добре, їду, їду. З тебе летить, але ти мене. То сюди можеш.
корицю. Афродіта. Що ти кажеш, Орес? Що хлопці на 7-5 хуярить. Повним ходом. В пів дирки. Файно. Зараз буде трикутну квітчу. Тут обрив. І тут найліпше. А нам туди. Красота.
Пурінчики. Вважайте коні! Ось, то треба грубої сили. Вважайте коні! Гриз! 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 Газом на! Так от, так, правильно, правильно, що не. Бля. Крило туди. Давай, давай, давай. Давай, я заведу. Ой. Найбільше ту хуйню не люблю. Косі. Мокрі брьома. Отриньдець. Yeah.
руки їдуть. Я кажу, очі бояться, руки їдуть. Я їх так, як ти. Він правильно їде? Він правильно їде? Я вас вітаю в трикутнику відчаю! Красиво. Старайтеся максимально втриматися вверху. Зараз тумані. Вниз і наліво. Тримайте всі кутки і пендля. Але що є, так? Вас вітає трикутник відчаю, так? Курва! Не там? Ми тут! Ти то далеко пусто? Та ні, це нормально. Дав дорогу називається, ні? Чекай, підтягне.
Зараз так. Підтягнемо передок. Чекай, бо я не можу встати. Я понял, чекай, чекай. Не маю затепу, блядь, ніяку. Ага. О, бля, задню таку. О, заебись. Все, вже поїдеш. Слизько, бля. Чекай, чекай, чекай. Зад підтягнути треба. Ага, так. Зараз я впруся, чекай, бо... Не моя, я вірю. Дуже небезпечно. Я буду там брати себе. Підтягнеш сам? Легко? Пробую. Чекай, відтягну сраку. Добре. О, є. Ще чуть-чуть. Опа! Є. А ну, спробуємо. Стій. Я тримаю. Тримай. Так. Так, ще разок. Вибач. Добре. Все. Чуть-чуть. Чуть-чуть, щоб не лизануло. Ага. О, добре. Май журі. Хай я від'їду, бо ти як вискочиш, тобі не потрібно. Та-та-та. Звичайно.
разом це так. Один раз попробуй. Море, це так. Чуєте, народ? Зробимо десь привал? Наверху. Добре. А, тут не видно, а тут видно. Ти так поїдеш? Що став там, мотор? А? Ти хочеш наверх виїхати? Став! Ти то далеко буде йти пішки. Тут поміг зупинитися, тут і нормально рушити. Є! Ой, є. Так. Я під'їду вище і тоді поможу. Що? Okay.
Yes. Ми попали на річку Босі, так? Да. Хоча не планували. Да. Красиво. То давайте попробуємо ригне. Ну давай, якщо щось, все одно вниз їдемо на дорогу і все. Да. Якщо там наверху не дамо ради, то їдемо і ми. Що? І ялинки тут гарні. Ну. Я б, звісно, був трохи в шоці. О, яка краса, гори димлять, ми їдемо вниз.